Острів Енделеве – один із найкрасивіших островів у Північному морі. На острові можна побачити недоторкані луки вздовж узбережжя, старий ліс, вересові пустища та заболочені території, де люблять оселятись багато птахів. Тут також є багато диких кроликів. Завдяки ним Енделеве називають островом кроликів. І навіть пішохідний маршрут навколо острова називається Каніно, від данського слова канін – кролик, що співзвучно із відомим пілігрим-маршрутом в Іспанії Каміно. Так і відразу хочеться потрапити на цей острів і пройтись ось цим каніно. Енделеве розташований у Північному морі між півостровом Юланд, островами Фюн і Самсьо. На острів можна потрапити за годину щоденним паромом із порту Снептун. Щоб більше побачити за один день, ми вирушаємо на острів із своїми велосипедами і проїдемо острів велосипедним маршрутом. Трішки статистики. Площа острову лише 13 квадратних кілометрів. Проживає тут близько 180 чоловік. Острів має аеропорт для малих літаків. Найвища вершина острова складає всього 8 метрів. Ми розпочинаємо поїздку із єдиного містечка порту Енделеве.